аби ми могли разом з міжнародною спільнотою спростувати усі ті безпідставні. І сили, а не грати в одні ворота і не обмінювати. Зберегти життя. Написано, я ніколи не вбив свого тата, тому що його вбили. А де його вбили? В полоні. Ма, візьми пару бутилок. Може, і сім води. Саме молоду відправили. Ми зрозуміли, що Росія – це країна-терорист, і з нею ніяких домовленостей бути не може, тому що 3-4 місяці розтягнулися вже на декілька років. І як ми можемо бути впевнені, що другої Оленівки не трапиться? Оленівки. Тобто, якщо вони підірвали барак один раз, що їм заважає вбити військовополонених ще раз? Зараз, коли побратими виходять з полону і розказують мені історію, що він навіть там лікував росіян. Як би мені прикро не було, але він все одно справедливий, тому що для нього це все життя, і він рятував життя всіх. Але його життя врятувати не вдалося. А коли тебе білий? Не скоро? А що? Коли нас взірвали в бараці, привезли в лікарні, що думаєте, нам хтось давав якусь гуманітарну допомогу. У нас всі речі, вони були або знищені, або в крові після поранень. І не приходив до нас Червоний Хрест, ні будь-яка інша міжнародна організація, яка мала б це робити. Да? Те, щоб ми зараз з вами тут стояли, вони робили все для цього. Цього страшного дня, його досі не прийняли.